Дорогі брати і сестри, давайте всі разом від щирого серця скажемо слава Богові. За чудовий день і хорошу нагоду бути в Домі Божому, прославляти Його ім'я. Трошки вибачаємося, ми не знаємо трошки порядок служіння. Можливо, трошки щось не так будемо робити, як у вас зазвичай, то наперед просимо вибачення, щоб ви нас зрозуміли і молилися за нас. Брат-пастор ваш сказав, що студенти Західної України, я би сказав, що навіть є й не студенти вже, ті, хто працюють. Ми просто у нас якось в братів родилося бажання таке, щоб зібрати докупи молодь, яка або ж працює, або навчається тут в Києві і ніде нічим не служить. І з Божою допомогою ми сьогодні перед вами вперше, всі хвилюються, просимо Божого благословення, щоб бути разом з тим для вас благословенням сьогодні послужити. Я хочу зачитати два місця Божого Слова. Перше місце – це буде Післання до Коринтян. Перше Післання до Коринтян, другий розділ, 9 вірш. Не видел того глаз, и не слышало ухо, и не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог для любящих Его. Сегодня у нас тематичне таке служіння буде. Ми будемо співати, розповідати про небо, про вічні оселі і кінечну ціль нашого життя. Адже кожен християнин, хто повірив в Ісуса Христа, в нього кінечна ціль – жити вічно з Богом. І не в тілі цьому нашому, а душею. Тому що душа наша є вічною. І хотів би задати або відповісти на запитання, на три таких простих запитання. Одне з них – це чи хотіли б ви на небо? Звичайно, амінь. Кожен із нас неодмінно. Інакше б нас тут би не було. І знаєте, зі своєї сторони Євангелія Івана 3,16 написано, бо так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб всякий, кожний, віруючий в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І, звичайно, ми хочемо жити в раю. Ми хочемо жити з Богом, ми хочемо бути там вічно з Ним. І я зачитав такі вірші, чого око не бачило, вухо не чуло, і не приходило навіть на серце людини, те Бог приготовив для тих, хто його дуже сильно любить, так як і він полюбив нас. І інше запитання, чи готові ми? Бачите, не так хором відповідаємо вже, але, знаєте, тому що кожен задає собі питання, аналізує своє життя. Чи готовий я зустрітися з Богом? Жити в раю, так, ми хочемо. І зустрітися з Богом ми теж хочемо. Але інше питання виникає в нас логічне. З чим я предстану перед Ним? Так? Яку відповідь я дам за своє життя Богові? Чи готовий я? Чи готовий я жити з Богом? І третє, ще складніше запитання. Чи готові ми сьогодні зустрітися з Богом? Так, в раю чудово, там вічне життя. Ми багато співали, співаємо про небо, про вічні небеса, про обітелі, про нашого Бога, про те, що на нас чекає, святе небо чекає на мене. Співаємо таку пісню «Радість жде невимовна мене». І багато інших пісень, навіть не перелічимо ми зараз їх, скільки є. Тому що в основному ми співаємо про небеса, про те, що на нас чекає після земного життя. Але коли, знаєте, не тільки вам, коли особисто кожному задаєш запитання, просто в бесіді зненацька задаєш запитання, чи хочеш ти зустрітися з Богом? Чи хочеш ти жити в раю? То якось очі опускаються, і
Бачиш, людина починає міркувати. І неважливо, чи це молодий, чи це старший, чи це середнього віку, чи це літнього віку люди. Всі думають, чи хотів би я зустрітися з Богом тепер. Те, що ми хочемо жити в раю, це факт. Але в іншому місці я зачитаю апостол Павло в своєму посланні до Филиппян в першому розділі пише такі чудові слова. За себе пише. Каже з 21-го вірша нижче. «Ібо для мене жизнь – Христос, і смерть – приобретення. Якщо жизнь во плоті доставляє плод моєму ділу, то не знаю, що избрать. Лечу от мене і то, і другое. Имею желание разрешиться и быть со Христом, потому что это несравненно лучше. А оставаться во плоти нужнее для вас». Апостол Павло пише, що я рахую за краще розрішитися. Тобто померти і жити з Богом. Але життя моє, земне життя в тілі, воно приносить плід і воно потрібне для вас, тому що він служив для цих людей. І я міркував над цими словами і думав, Господи, яка велика людина. Він розумів те, що наскільки чудові небеса. Але разом з тим розумів свою місію тут на землі. Давайте ближче розглянемо наше життя. Підійдемо в плотну. Чому? Ви задавали собі питання, чому саме ми не хочемо залишити землю сьогодні? Чому? Ми не готові? Не так. Можливо, ми, більшість із нас, я би сказав би, хотілося б вірити в те, що всі з нас, вони готові зустрітися з Богом сьогодні. Але питання в іншому. Чого око не бачило і вухо не чуло? Ми ж, живучи в тілі, міркуємо по-іншому. Знаєте, такими земними нормами. Уявіть собі, що в раю ми не будемо їсти самий смачний торт або шашлик. Ми не будемо там їсти, хоч нам так подобається щось смачненьке поїсти, так? Ми не будемо спати ніколи. Уявіть собі, ніколи не спати. Це важко зрозуміти, як так не спати. Ще, ніхто ніколи не буде одружуватися і заміж не буде виходити. Більше того скажу. Знаєте, факт залишається фактом. Не всі наші близькі, рідні, сусіди, людей, яких ми любимо, вони будуть там жити вічно. Постає запитання, як я буду себе там почувати, якщо я буду знати, що мій брат, моя сестра, мій чоловік, моя дружина, моя дитина, вони не прийняли в своє життя Ісуса Христа, і вони горять в аду, а я в Царстві Божому. І знаєте, ряд інших запитань можна було приводити приклад, і знаєте, ми ніяковіємо перед такою відповіддю. Жити вічно ми хочемо, жити в раю ми хочемо, але багато речей, якими ми прив'язані до землі. З іншої сторони, друзі, інша сторона, ніхто ніколи там не постаріє, нікому із нас нічого не буде ніколи боліти, і недостатку ні в кого ніякого не буде. І це так буде, знаєте, продовжуватися не рік, не два, не сім, не десять, не мільйон навіть років. Це буде продовжуватися так вічно. Насправді, як я й прочитав, чого око не бачило і на розум не приходило, і ніколи не прийде, аж до того часу, поки ми не зустрінемося, поки ми не побачимо Бога лицем до лиця, ми не осягнемо. І знаєте, саме нерозумно, саме велика помилка, я буду проговорити про нас, християн, знаєте яка? Це те, що ми міркуємо про вічність земними мірками. Ми думаємо про близьких, ми думаємо про рідних, ми думаємо про їжу, ми думаємо про дітей своїх, ми думаємо про багато справ, які нам треба буде тут лишити, а як без цього жити, як бути, а як будинок лишити, як файна машина в дворі стоїть, і таке інше.
Дорогі друзі, ми ніколи не зрозуміємо, як у вічності. Тому що сам Бог, Він так схотів. Він нас так створив. І знаєте, той факт, що Бог віддав свого однородженого Сина, щоб кожен з нас, хто повірив в Нього, не загинув, багато про що говорить. Він говорить про те, наскільки чудово там на небі. Наскільки несравненно лучше. Апостол Павло каже, несравненно лучше. Немає з чим порівняти навіть тут на землі, наскільки на небі чудово. І варто, варто йти до цілі. Варто, знаєте, прикласти усі зусилля. Задатися, знаєте, такою однією думкою. Можливо, знаєте, ми розсіємо свою увагу по дорозі до неба. Я сьогодні зауважив одну річ. Коли я встав, ще темно було, о 5:30, і в мене була одна ціль – попасти до вас на служіння. І будь-що. І навіть тих 350 кілометрів, які прийшлося подолати, вони ніщо. Тому що я знав, що мені на 9 годину треба бути в ковчезі. Все інше в минулому ми служимо. Я сьогодні серед вас. Слава Богові! Дорогі друзі, дивіться, якщо ми задамося однією ціллю бути у вічності з Богом, жити в вічному раю, побачити свого люблячого батька лицем до лиця і насолоджуватися його присутністю, то знаєте, це земне життя, цей відрізок, скажімо, від Царн до Києва, да? Він є ніщо. Земне життя, оце відрізок часу, земне життя і вічність з Богом, він є до вічності, до мети, є ніщо. Все інше, воно неважливо. Тому що перед нами є чітка ціль. Я маю мету. Я хочу зустрітися з Богом. Відповідь на інше запитання, яке я поставив, чому ж так ми хочемо жити на землі? І навіть не тому, що ми не готові, або навіть не питання в наших близьких і рідних, і не питання в тому, що нам так подобається жити. Але, ну, я дуже мало зустрічав людей, яких запитував, багатьох запитував, чи ти хочеш ще жити. 98% людей, вони кажуть, я хочу ще пожити. Просто хочеться пожити на землі. Хочеться добре пожити. Чому так? Знову ж, відповідь у Бога. Тому що Він так захотів. Він нас створив, щоб ми жили тут на землі. І знаєте, яким би нашим життя було сірим, якби нам не було, у нас не було зацікавленості жити на землі. Ми нічого не будували, ми нічого не дбали б про нашу сім'ю, про наш дім, про наш добробут. Але Бог так створив, заклав в розум людський, щоб ми хотіли жити на землі. Щоб ми створювали собі блага. Але разом з тим, на першому місці ми пам'ятали нашу основну ціль нашого життя. І саме головне, дорогі друзі, пам'ятайте місію свою, яку ви повинні виконати разом зі мною тут на землі, до зустрічі з ним. І тоді, знаєте, наскільки буде приємно зустріти і сказати, як апостол Павло говорив, каже, течення совершив, віру сохранив, а тепер готовиться мені вінець правди. Як прекрасно, дорогі друзі, чого око не бачило, вухо не чуло і не приходило на розум, на серце людині, те Бог приготував для нас, дорогі мої. Зараз ми будемо молитися. І в цій молитві ми попросимо нашого Бога, щоб Він дав нам зрозуміти, наскільки прекрасно і жити з ним. Що ми будемо молитися про те, щоб Бог нам допоміг задатися однією ціллю, йти до неба. Попри все, що зустрічається на нашому життєвому шляху, наша ціль – вічність з Богом. Пам'ятайте про це, дорогі мої. Хай Богові буде слава. Амінь. Стоїмо на ноги, молимося.